друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Головачук Володимир Ігорович, майор з Шейковки. На його рахунку, як він хвалився своїм близьким, понад 100 мирних жителів, яких він називав бандерівцями та украми. Пілот бомбардувальника навіть не міг подумати, що його чекає. Невідомі партизани схопили майора в перевулку та нанесли важкі тілесні пошкодження, переломи рук, ніг та хребта. За штурвал він тепер не скоро сяде, якщо сяде взагалі, уже повідомлялося. Встановлено всіх причетних до ракетного обстрілу осіб, у тому числі навіть тих, хто заправляв літаки та ракети перед пуском. Додатково були ідентифіковані особи, які прямо пов'язані з цим авіаційним полком, але не належать до його складу. В той же час, після нічної тривоги, бомбардувальник Ту-160 на аеродромі Шейковка здійснив аварійну посадку, а після приземлення на ньому знайшли пошкодження запчастин, повідомляють російські журналісти. Все списали на диверсантів, які нібито пошкодили важливий болт. Зазначається, що бомбардувальник почав рух, коли щось пішло не так. Пілоти запідозрили несправність і екстрено посадили літальний апарат. Причиною аварійної посадки став навмисно зрізаний невідомими болт у системі шасі. Місцеві співробітники поліції вже оголосили у розшук автора спроби диверсії. В той же час для російських пілотів зовсім скоро настануть ще гірші часи. І без внутрішніх диверсій чи систем ППО України. В Україні є пілоти, які вже мають базові навички управління F-16. Вони пройшли відповідні початкові курси за кордоном, тому опанувати повністю управління цим винищувачем їм буде легко, і на це не знадобиться багато часу. А системи Патріота можуть збивати цілі за 160 кілометрів від кордону, якраз з того повітряного простору, і наносять удари окупанти. Раніше ми повідомляли, що журналісти слідства інфо ідентифікували з десяток російських пілотів ростовського бомбардувального авіаполку, які можуть скидати бомби на мирні українські міста. Дехто з пілотів цього полку має родичів в Україні. Напередодні головне управління розвідки Міноборони України опублікувало список імен та посад 559-го бомбардувального авіаполку повітряно-космічних сил РФ. За даними української розвідки, цей підрозділ безпосередньо причетний до авіанальотів та бомбардувань мирних українських міст. Журналісти детально дослідили цей список та ідентифікували як командирів, так і льотчиків авіаполку. Один із найважливіших ідентифікованих ними пілот – це 38-річний командир авіаційної ескадрильї підполковників Ген Болдерів. Він родом з Липецька, має дружину і доньку. За інформацією проєкту «Інформнапалм», Євген Болдерів причетний до авіанальотів та бомбардувань цивільних міст у Сирії, де російські війська воювали на боці режиму Башара Асада. Тому є досить висока ймовірність, що зараз підполковник Болдерів здійснює авіанальоти на українські міста, маючи за плечима великий досвід таких злодіянь. Також журналісти встановили, що деякі пілоти мають родичів в Україні. Приміром, у 25-річного російського льотчика Романа Чуря є родичів в українському Луцьку. Тут проживає двоюрідний дядько російського пілота. Та й сам Роман Чуря з батьком раніше відвідував Луцьк. На прохання журналіста слідства інфо, український родич подзвонив своєму братові в Росію і уточнив, чи літає зараз 25-річний Роман. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!